5 гранат та 500 набоїв вилучили правоохоронці у Миколаївця. 20 кілометрів вузьким гардом. На Миколаївщині відбулася екскурсія для юних спортсменів. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора, 13 травня, детективи відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Головного управління Національної поліції в Миколаївській області спільно зі співробітниками управління Служби безпеки України області під процесуальним керівництвом Миколаївської місцевої прокуратури провели санкціонований обшук за місцем мешкання 31-річного чоловіка. Про це повідомили у відділі комунікації Головного управління Національної поліції Миколаївської області. У результаті слідчих дій правоохоронці вилучили засоби масового ураження – 5 гранат РГД-5 та Ф-1. Запали до них та 500 набоїв до автоматичної зброї калібру 7,62 мм та 5,45 мм, які власник незаконно придбав та зберігав вдома. За вказаним фактом тривають слідчі дії. В рамках розпочатого кримінального провадження за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Поліція встановлює джерела надходження вказаних предметів до обласного центру, а також інших осіб, причетних до її нелегального збуту. Призначено проведення ряду відповідних експертиз. Відповідно до санкцій інкримінованої статті чоловіку загрожує до 5 років ув'язнення. 20 кілометрів пішки за 5 годин. 50 юних туристів з Миколаївського клубу «Айкідо» разом з батьками та тренерами вирушили у похід до Національного природного парку «Бузький гард». Вікова категорія учасників – від 6 до 16 років. Перед стартом для учасників подорожі проводять інструктаж. Значить, по пути ми можемо зустрічати різного роду живність. Їх не трогать. Даже когда увидите змею, вы должны помнить, что она боится вас больше, чем вы ее. Поэтому не надо ее тыкать палкой, бросать в нее камни. Просто обойдите, она сама убежит. Это понятно или нет? Да. На годинку 12:30 туристи рушають. Попереду 20-кілометрова подорож. Маршрут «Миє – Іванівський міст». Учасники долають береги та підйоми. Позаду 6 кілометрів. Туристи роблять привал. Вперше пішла у похід 39-річна Марина Котова з 6-річним сином Давидом. Ділиться враженнями. Дуже гарні пороги, дуже гарна ріка, природа. Замічаєш дуже багато красивих квітів, які в житті в місті ти не побачиш. І так, щоб було тяжко, ні, досить нормально, відпочиваємо, дуже гарно все організовано, тому дуже добре, дуже класно, і погода взагалі супер. Не понравилось, як ми... Мені сподобалося те, як ми на гору підіймалися. Ми були там, де я колись вже був із татом. Після перепочинку рушають далі, долають перешкоди у вигляді багнюки та річок, допомагають один одному. В поході є якісь трудності, ми вибираємо завжди такий маршрут, щоб діти могли подолати деякі перешкоди. Це підйом до гори, спуски, тропинки, де є гілки, щоб ми могли маневрувати, щоб було цікаво дітям. Зайшли в сторону, як і буде так? Юля, давай. О 16:40 туристи фінішують у таборі неподалік Іванівського мосту. Давай, давай, давай.
цьому поході ми намагалися об'єднати корисне з приємним, щоб діти могли і пройтись, прочувствувати сам туристичний похід, а також подихати свіжим повітрям. Зараз ми їх будемо годувати, готувати їжу, тобто от в такому плані. Ділиться враженнями від походу 12-річний Микита Куренда. Мені дуже сподобалось. Я вперше пішов на таку далеку відстань. Це було дуже як так мотиваційно для спорту. Я зрозумів, що таке природа. І ось ми йшли, коли нам оставалося десь 15 кілометрів до лагерю. Ми бачили дуже великий дуб. Мої захоплення просто гоу були. Я ще такого ніколи не бачив. Після походу туристи відпочивають у наметовому містечку. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Я передаю слово у нашу ранкову студію. Ірина Федоровська та Тетяна Макушева підготували багато цікавого. Не перемикайтесь.